Експозиція «За нашу і вашу свободу» присвячена спільній збройній боротьбі за незалежність українського та польського народів у 20-х роках минулого століття. Ця проблематика, яку довгий час висвітлювали досить суб'єктивно і заангажовано, з появою нових джерел та нових досліджень, отримала іншу оцінку. Голова клубу польсько-української дружби Казимир Поляц запевняє, саме завдяки цій виставці хмельничани матимуть змогу краще ознайомитись з основними дієвими особами того часу, побачити хід військових операцій, оцінити наслідки як радянсько-польської війни, так і українсько-польського союзу. Ця виставка дуже хороший шаг в ознайомленню українських молодих людей, прежде всього, і теж общества українського, о совместній боротьбі поляків і українців, о свою незалежність. Історія взаємин поляків та українців представлена більш ніж в 30 великомасштабних двомовних стендах. На кожному з них унікальні світлини з архівів, плакати та документи початку 20-го століття, які протягом року спільними силами збирали українські та польські науковці. Виїздили до Любліна, Варшави, Кракова, збирали ці документи і спільно з Інститутом народної пам'яті В'ятровичем підготували оцей проєкт. Окреме місце в експозиції присвячено очільникам двох держав – маршалу Йозефу Пілсудському та головному отаману Симону Петлюрі. Експонуватимуть історичні плакати протягом тижня в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Після Хмельницького виставка помандрує до Львова.